події вівторка просто зараз у випуску новин на часі. Вітаю вас і далі про таке. Безперебійний зв'язок. Десяток старлінків передали до територіальних громад Запорізького району. Сила та наполегливість. Нацгвардійці, що несуть службу на Запорізькому напрямку, зустрілись з чемпіонкою світу з карате Мариною Скамаруховою. Історія спортсменки та декілька прийомів з карате – дивіться далі. Це мотивує, позитив дає і пролив енергії. Американець за паспортом з українським корінням. До Запоріжжя завітав відомий музикант Юрій Фединський. Про шлях американця до кобзарства та секрети створення музичних інструментів розкажуть наші журналісти. Я кобзарував фактично 200-300 точки по Україні на цього року під час війни. Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Ситуація не зазнала суттєвих змін. Противник зосереджує основні зусилля на утриманні зайнятих рубежів. Протягом минулої доби ворог 89 разів обстріляв позиції українських захисників та населені пункти вздовж усієї лінії зіткнення. Загалом до поліції надійшло 16 повідомлень про руйнування житла та об'єктів інфраструктури. На Запорізькому напрямку постраждали, зокрема, Времівка і Новопіль на Донеччині, а також Ольгівське, Білогір'я, Чарівне, Малатокмачка, Новоданилівка, Оріхів, Кам'янське і Новоселівка Запорізької області. Загалом понад 20 населених пунктів. На Запорізькому напрямку, за інформацією Центру національного спротиву, окупанти навмисно посилають людей через мінні загородження до позицій наших військових, аби вони передали повідомлення з пропозицією забрати тіла полеглих воїнів. Проте надалі окупанти відмовляються від перемовин. За наявною інформацією від наших військових, людей посилають навмисно через мінні загородження, аби виявити можливі варіанти проходу через них. Інформацію про маршрути отримують шляхом спостереження за цивільним. А от у тимчасово окупованому Бердянську ворог формує лінії оборони навколо аеродрому. Зокрема, облаштовують окопи, траншеї та окремі позиції, включно з укриттями для техніки. Крім того, перед лінією окопів встановлюють протитанкові надовби. Про це повідомляє інформаційно-консалтингова компанія «Defense Express», яка отримала знімки із супутника за 27 січня. Тим часом воїни Бердянського батальйону тероборони гідно тримають рубежі та продовжують завдавати втрат окупантам. Продовжуємо оперативну інформацію по Україні. Минулої доби ворог 54 рази обстріляв територію Херсонщини. Мирні населені пункти області атакував з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. На щастя, обійшлось без постраждалих. Неспокійно було і на Донеччині. На Горлівському напрямку росіяни завдали ракетного удару по Іванопіллю Костянтинівської громади. Внаслідок атаки пошкоджено 3 приватні будинки. Ще 2 помешкання, що на околицях Часового Яру, частково зруйновані. У Солидарській громаді зазнав руйнувань один будинок у Васюківці та кілька осель у Парсковіївці. На Волноваському напрямку потерпає Вугледарська громада. 4 обстріли у Новоукраїнці. Інтенсивний вогонь у Вугледарі. На Донецькому напрямку напередодні в день 1 людина поранена у Кораховому. У місті пошкоджено 2 багатоповерхівки та 3 приватні будинки. Вночі та вранці відбулися 2 артобстріли Авдіївки. Без жертв. Тероризували окупанти і Харківщину. У Вовчанську пошкоджено багатоквартирні житлові будинки, об'єкти промисловості та будівлі районного відділу Нацполіції. Про це повідомляє очільник Харківської ОВА Олег Сенігубов. Внаслідок атаки загинув 62-річний чоловік. Літня жінка отримала поранення. Водночас Генштаб підтверджує ураження живої сили противника. Загарбники проходять лікування у медзакладах Луганська. У місті Луганськ на території пологового будинку міської лікарні номер 3 та пологового будинку обласної лікарні окупанти розгорнули так званий польовий шпиталь, де лікують російських військовослужбовців. У зв'язку з використанням противником 2 пологових будинків для лікування поранених росіян в місті можливо прийняти пологи лише в Луганському обласному перинатальному центрі, де катастрофічно не вистачає місць та створюються ризики і несприятливі умови для пологів.
У Запоріжжі СБУ заблокувала черговий канал втечі ухилянтів до країн ЄС. Міграційний бізнес під виглядом благодійного фонду, де допомагали чоловікам уникнути мобілізації, організував 25-річний українець, який і сам втік за кордон. До схеми молодик залучив свого батька та знайомого. Усіх клієнтів ділки оформлювали як волонтерів, носили до системи шлях недостовірні відомості і ті без проблем виїжджали за кордон. Окрім цього, усім додатково робили ще й довідку про непридатність до військової служби. А за свої послуги вимагали від 4 до 7 тисяч доларів з особи. Викрити схему СБУ вдалося на черговій передачі частини грошей у розмірі 230 тисяч гривень батьку організатора. В ході проведення обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, велику кількість печаток та штампів невідомого походження, бланки офіційних органів та майже півмільйона гривень. Наразі чоловіка затримано та вже повідомлено про підозру. Йому загрожує до 7 років ув'язнення. Інші особи, причетні до злочину, встановлюються. Бути завжди на зв'язку запорізьким громадам передали ще 10 станцій старлінків. Супутниковий інтернет працюватиме у закладах, де нині облаштовані пункти незламності. Крім того, станції отримали й обласні департаменти, які забезпечують виплати, зокрема департамент соціального захисту, де нині також працюють із тимчасово окупованих територій. Ми передали 10 старлінків нашим закладам соціального захисту населення, освіти, культури, спорту, а також 3 громади Запорізького району для забезпечення більш ефективної, більш повноцінної роботи наших пунктів незламності. На території департаменту наразі свою діяльність здійснюють і управління соціального захисту населення окупованих територій, це Пологівського району, Бердянського району, Мелітопольського району, Васильівського району. І враховуючи те, що безпосередньо департамент соціального захисту населення і КІВЦ, комп'ютерно-інформаційно-обчислювальний центр, здійснюють соціальні виплати, а це близько 200 тисяч осіб, які користуються всіма видами соціальних допомог і пільг, от саме для цього, для забезпечення цієї роботи, щоб наші люди не залишились без цих соціальних виплат, саме нам дуже доречно цей Starlink. Отримали Starlink і 3 громади області, де складна ситуація з електроенергією. Найбільш важливо мати зв'язок завдяки супутниковому інтернету для прифронтових громад, зокрема Тернувацької. Наразі на території вже діє пункт незламності, планують облаштувати ще 2, щоб усі жителі мали змогу тримати зв'язок із рідними. Starlink для нас це буде, звісно, такий подарунок, дуже гарний. Ми будемо використовувати за цільовим призначенням, щоб люди знали, що робиться в країні і в світі. Коли відключається електроенергія, то ті вишки, які обслуговують територію громади, вони знову втрачають свою ефективність, тому що вони не працюють. Неможливо не дозвонитися нікому, повністю наступає такий колапс. Тому і питання Starlink-ами було піднято, і дякуємо, що сьогодні нам будуть вручати саме ці Starlink-и на пункти незламності. Ще один крок до покращення безпеки громадян завдяки закордонним друзям. Запорізькі рятувальники отримали гуманітарну допомогу з Німеччини. Міжнародна благодійна організація Lions Clubs International передала надзвичайникам пожежно-рятувальну автоцистерну та автомобіль з автоматичною 30-метровою драбиною на базі Mercedes-Benz. Ця техніка допоможе рятувати людей та ліквідовувати пожежі у багатоповерхівках. У Запоріжжі продовжують прибирати з вулиць мафи, які діють без дозвільних документів. Цього разу по вулиці Товариській, що у Дніпровському районі, прибрали купаву, яка простояла там не менше 5 років. У кіоску торгували овочами та фруктами. Увагу до мафи привернули численні скарги жителів щодо неналежного санітарного стану навколо. Як виявилось, згодом власник не мав дозвільних документів на роботу, ані паспорту прив'язки, ані договору на оренду землі. Прибрати купаву підприємець погодився самостійно. Також пообіцяв і навести лад на місці після демонтажу. Він виглядає як кіосок, але фактично це автопричеп. До 2016 року такі об'єкти були законні і на них видавались районними адміністраціями дозвільні документи. Проте з 2016 року такі об'єкти є незаконними. І тому на території міста Запоріжжя тривають роботи з демонтажу, в тому числі і автопричепів типу купава.
Наразі на території Дніпровського району залишилося для виконання робіт з демонтажу лише 3 таких об'єкти. Ми за минулі 2 роки прибрали близько 70 таких об'єктів на території лише Дніпровського району. Незаконні витрати на майже 120 мільйонів і недостача матеріальних ресурсів на більш ніж 11,5 мільйонів гривень. Ці фінансові порушення виявили фахівці управління Східного офісу Держаудитслужби в Запорізькій області торік під час аудитів, ревізій, моніторингів і перевірок закупівель. В установі кажуть, загалом здійснили понад 650 заходів державного фінансового контролю. Під час 5 державних фінаудитів виявили понад мільярд гривень недостатньо до отриманих доходів через неефективні рішення та зайві витрати. Серед таких фактів – упущені вигоди або недоотримані доходи на загальну суму 705 мільйонів, а також непродуктивні чи взагалі зайві витрати на суму 346 мільйонів. Звичайно ж, ми працюємо над тим, аби державі було повернуто незаконно витрачені кошти. За результатами моніторингів, аудитори також встановили порушень на загальну суму майже 2,5 мільярди гривень. Також попередили витрачання коштів за здійсненими з порушеннями закупівлями на понад 463,5 мільйони гривень. Зокрема, через виявлені порушення відмінено 85 торгів на суму 432,5 мільйони гривень. Розірвано 18 договорів на 31,2 мільйони. За порушення законодавства про здійснення закупівель товарів, робіт та послуг за державні кошти складено 10 протоколів про адмінправопорушення, в тому числі 9 протоколів направлено для розгляду до суду. Нацгвардійці, що несуть службу на запорізькому напрямку, зустрілись з чемпіонкою світу з карате Мариною Скамаруховою. Захід, який самі організатори назвали гвардійською вітальною, відбувся у музеї феноменальної сили. Такі зустрічі влаштовують вже не вперше. Раніше військовослужбовці спілкувались із призером Олімпійських ігор Первізом Насібовим та запорізькими журналістами, що теж нині несуть службу. Подробиці розповість Олена Машталяр. Струнка дівчина модельної зовнішності. Таке перше враження справляє Марина Скамарухова. Та за цією тендітністю прихована сила і наполегливість. Інакше б вона не змогла вибороти свої численні перемоги на татамі. Спортсменка тренується з дитинства. Ділиться, з 9 до 14 років постійно програвала. Тому кожен успіх, навіть маленький, для неї важливий. Марина не тільки розповіла про свої спортивні досягнення запорізьким нацгвардійцям, але й продемонструвала улюблені бойові прийоми. Спорт в мене на першому місці, тому я вважаю, це як моя така місія показати людям іншим, що потрібно займатися спортом. Завжди бачити таких хлопців, це надихає, і вони військові, мене зараз взагалі це ж наша українська тема, тому я дуже так, можна сказати, хвилювалась перед такими хлопцями, перед такими чоловіками. Сподіваюся, що і я їх надихнула. Марина не тільки сама активно виступає на змаганнях світового рівня, але й тренує дітей. Серед її вихованців вже є маленькі чемпіони. Головна порада від спортсменки – відпрацьовувати витривалість і боротися за перемогу до останньої секунди. Самі військовослужбовці із захватом слухали Марину. Найбільше їх вразила демонстрація прийомів карате. Враження дуже приємне, мені дуже сподобалося. Це мотивує, позитив дає і прилив енергії. Потрібно працювати над собою завжди, досягти своєї мети, і все буде добре. Ми всі йдемо до перемоги, так само, як вона, завжди хоче бути першою, так само і ми хочемо бути першими, і так буде. Звичайно ж, наприкінці спілкування не обійшлося без спільного фото з чемпіонкою. А керівництво військової частини пообіцяло, що наступна зустріч у гвардійській вітальні буде не менш надихаючою. Олена Машталяр, Олександр Гоц, телеканал МТМ. Стати сильним, витривалим та впевненим у собі завдяки ефективним тренуванням із кваліфікованими тренерами. Запорізькі спортсмени запрошують дітей на безплатні заняття з тайського боксу. Заняття проводять як для переселенців, так і для запоріжців. За тим, як проходять тренування, спостерігали наші журналісти. Раз, два, три, чотири, п'ять,
3, 4. У цьому залі юні спортсмени забивають слова «я не можу». Тренери індивідуально підходять до кожної дитини та впевнені – переможцями апріорі є всі, хто вирішив пізнавати світ спорту. Мета професіональних спортсменів – допомогти вихованцям опанувати бойове мистецтво – тайський бокс. Тим самим загартувати характер, виховати дисципліну та волю до перемоги. Дети после такой физической нагрузки, у них меняется понятие, что такое сложно. Да? То есть вот после тренировки, после многих тренировок, когда ты уже входишь в ритм, то это ну, обязательно развивает дисциплину и вот понятие, ну, что такое, что ты можешь сам перенести. Да? И что тебе много, что тебе больно, что твое тело может и как преодолеть вот все эти свои внутренние там, лимиты. Уже зминка, потом мы отпрацьовываем удары по лапам або по педам. Після цього іноді відроботка йде друг на друзі. Заняття проходять тричі на тиждень по півтори години. За цей час тренери намагаються максимально передати вихованцям свої знання та розвинути в них якості, притаманні професійним спортсменам. Молодь вчиться ударним технікам, способом захисту та різноманітним прийомам, що допомагають контролювати як своє тіло, так і внутрішній стан. Прямой. Такой прямой. Ногу. Боковой. В основном я детей обучаю приемам, которые пригодятся именно в спаррингах. Это фронт-кик, это лоу-кик, это хай-кик, это локти обязательно, также колени. Боковые, прямые, апперкоты, это все отрабатывается. Каждому еще подходит индивидуально, потому что я понимаю, что все дети разные. Своїми враженнями від занять поділилися і самі вихованці. Запевняють, вже мають успіхи після кількох тренувань. Відчувають себе більш впевненими, хоробрими та спритними. До того ж, на заняттях діти встигли знайти собі справжніх друзів. Я краще почала бити, я знаю, як правильно. Раніше я не знала, як правильно. Тренер Поліна Олександровна, вона хороший чоловік і веселий весьма. Є ще інші люди, вони теж веселі і хороші. З ними приємно спілкуватися. Нас учать бігати, пригати, розтяжку, качати прес, бити. Спорт – це краще, ніж сидіти в телефоні. Якщо ваша дитина мріє стати чемпіоном, не вагайтеся та приводьте її на тренування з тайського боксу. Окрім занять спортом, молодь також може долучитися до безплатних уроків гри на укулеле та вивчення англійської мови. Запис на секції та уроки за телефоном, який ви бачите на екрані. Анна Давидова, Владислав Ващенко, телеканал МТМ. Після 23 років життя у США він приїхав на батьківщину своїх дідуся та бабусі в Україну та вже понад 20 років поширює кобзарство. Юрій Фединський хоче американець за паспортом, проте має українське коріння. З початку квітня бандурист разом з колегами вирушив у тур містами України, завітав музиканти до Запоріжжя, де виступив спільно із місцевим виконавцем Денисом Васильєвим у одному з музеїв міста. Про шлях американця до кобзарства та секрети створення музичних інструментів розкаже Тетяна Пода. Ну, ви думали, що ми, українці, не можемо нічого сам наробити? Ну, досить важко, коли Путін поза сценою керує нашим світом. Денис разом з іноземним колегою заводять імпровізовану патріотичну пісню. Це родзинка їхнього виступу – попередньо не готуватись до концерту. Так музика лунатиме від щирого серця, впевнені музиканти. Є музиканти, які вже мають такий досвід, що можуть грати. Ну, не завжди воно там прямо ідеально як виходить, як у віртуозів, але тут суть в тому, що культура і зміст твориться зараз тут. Люди запропонували, про що ми будемо співати, я в них запитав, що болить, про що треба скласти пісню. І ми в це так трошки впорядкували, і Юрко заспівав, я трохи підіграв. Усі інструменти, що стоять поруч з музикантами, зроблені ними ж власноруч. Зокрема, бандурист Юрій вже близько десятиліття виготовляє торбани, бандури, кобзи і не тільки. Як зізнається музикант, майстрував їх довго. Наприклад, на ось цей торбан у бандуриста пішов рік. Це все ручні праці, це на токарний станок кожен кілочок треба година. Голосники, бачиш, це був пару днів, тільки щоб розрізати це. Бачиш, це дуже тонко, це 2 мм дерева,
і багато інші. Знайти ця кістка, тебе до Скотова могила, своє село, знайти той кістки, різати їм на хлор, там кип'ятити. Дерево різні. Я скористую клен частіше, кучеравий клен, бачиш, як він грає за світло. Я скористую смерека карпатський, вони були для гонти, для покриви дах гуцульський, а їм не потрібні твої дахи. Переймати кобзарство Юрій почав ще в Америці. 16 років у таборі бандуристів. За десятиліття вже пропагував традиційні козацькі пісні в Україні та створив власний кобзарський цех на Полтавщині. З початком повномасштабного вторгнення він разом з козацькою армадою вирушив у фронтове турне. Я кобзарував фактично 200-300 точки по Україні на цього року під час війни. І часом на фронт, як пару днів коло Донецьк, бо хтось мене запросив, я йшов, щоб розказати, як зберегти життя, бо його жінка хоче, щоб він додому, і я хочу, щоб він додому. Там було трошки страшно, коли бомби кожен 10 секунд вибухне. Я вірю, що я принесу дух захист, ну, я молюся за це. Це не перший виступ мандрівного кобзаря у Запоріжжі. Навесні разом із запорізьким колегою грали на музичних інструментах у місцевому військовому госпіталі. Під час нинішнього візиту теж завітали до захисників. Відчувалося, що їм ця музика, цей спів потрібен. Ми співали там різних інструментів. Юра представляв власне традицію кобзарювання, а я музичного музикування на сучасному інструменті, який хендпан називається. Це теж така сучасна традиція музичної терапії. Мандрівний музикант завітав до Запоріжжя всього на кілька днів. Далі поїде на передову до бійців. Свої мелодії називає не просто музикою, а духом оборони. Та вірить, що вони збережуть життя нашим захисникам. Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.